Дивись в прямому ефірі на телеканалі «Віта» програму «Світанок», програму «Твого міста». Прокидайся та дізнавайся, яка Вінниця сьогодні та якою вона була рік тому. Думки вінничан на теми, які стосуються і тебе. Що віщують зірки на сьогодні? Крокуй в ногу зі стилем та розвитком твого міста. Реальні події в живих новинах. Для тих, хто цікавиться яскравими куточками нашої планети, світом мобільних платформ та тих, кому необхідний ранковий заряд бадьорості. З понеділка по п'ятницю з 7 до 10 програма «Світанок». Прокидайся та живи в унісон зі своїм містом, зі своїм телеканалом.